235 дітей з Луганщини провели Великдень по-західноукраїнськи. Їх приймали на Львівщині, їхали сюди з цікавістю і переживаннями, а від'їжджали зі слізьми радості на очах. Західні терени на Великодні свята зустрічали дітей зі Сходу у рамках благодійної акції «Схід-Захід разом. Обіймися, Україну». А саме у Великодню п'ятницю із Луганщини до нас приїхало 235 дітей та 22 дорослих. У Львові гостей зустрічали Оксана Француз, Ігор Несторак, Вуйко Тетяна, представники благодійного фонду Андрія Лопушанського. Спочатку дітей повезли у місто Трускавець, де їх зустрічали традиційним хлібом-сіллю. Доброго ранку, наші шановні діточки! Ми вас раді вітати в Трускавці. Багато з вас, можливо, перші в Трускавці. Я думаю, що вам сподобається. І хочу вам сказати, що ми вас дуже любимо, ми вас чекали. Вітаємо, щирий уклін від нас і хліб і сіль. Слава Україні! У спа-центрі Женева діти змогли поснідати та відпочити у басейні. Після відпочинку дітей відвезли до їхніх нових сімей, в яких вони проживали 4 незабутніх святкових дні з усіма західними традиціями та обрядами Великодніх свят. Організатором акції «Схід-Захід разом» виступив народний депутат Андрій Лопушанський при підтримці голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютки та голови Луганської обласної державної адміністрації Геннадія Москаля.